Прийом протоколів на Миколаївщині завершився. На території скверу Визволення пікетували проти забудови. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балєєва. На Миколаївщині з 6 окружних виборчих комісій станом на вчора, 25 липня, голоси не підрахували на одній 127-й. Там протоколи не узгодили з двома дільничними комісіями. Будівля адміністрації Заводського району. Тут засідає виборча комісія 127-го округу. Голова комісії Ірина Домарацька коментує ситуацію з неузгодженими протоколами так. Від двох комісій нашого Заводського району. Від двох комісій нашого Заводського району, номер 752 та номер 754, до яких ми відправляли на уточнення протоколи. В них не сходились цифри. Ну там була і математика, і людський фактор. І ми їм дали шанс виправити цю помилку. Ми прийняли від них виборчу документацію, яка в нас знаходиться. Але вони не змогли скласти протокол вточнений, щоб ми його прийняли. Коли дільнична виборча комісія самостійно не може заповнити протокол коректно, документи переглядають на окружній комісії в присутності представників дільничної комісії. За словами Ірини Домарацької, представники двох дільничних комісій саботують цей процес, не з'являючись на обласну виборчу комісію. Довірена особа одного з кандидатів в народні депутати, який балотувався на цьому окрузі, пояснює ситуацію зі свого боку. Розумієте, коли люди відпрацювали чесно 21-го числа, 22-го вони приїхали здавати протоколи і здали цей протокол на другі сутки, на наступні сутки, чекаючи в коридорі. Потім вони сиділи, коли їх перерахують. Це дуже велика втрата часу і найголовніше – людського ресурсу. Люди не можуть сидіти по 3 доби і чекати, коли їм оголосять, коли перерахують їх. Тому комісія, я так розумію, вони були вчора, я бачила їх, але вони, тому що дуже пізній час, пробачте, до 3-ї години ночі чекати. Звертаємось до поліції та з'ясовуємо, чи були офіційні звернення до правоохоронців від представників 127-ї окружної виборчої комісії. Наразі, після виборів, на сьогоднішній день, за територіально на 127-му окрузі заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення від членів окружної виборчої комісії зареєстровано не було. Ми очікуємо на результати остаточного підрахунку голосів. Це дійсно єдиний округ, на якому ще не дорахували 100%, але ми сподіваємося, що найближчим часом це буде виправлено. І наразі кримінальних саме правопорушень на цьому окрузі не зафіксовано. Ситуацію на окрузі прокоментував координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами Дмитро Баштовий. По суті, у нас є ознаки, можуть бути ознаки ухилення членів дільничої комісії від своєї роботи. Це може мати ознаки 157 статті Кримінального кодексу. Відповідно до виборчого законодавства, повноваження дільничої комісії завершується на 5-й день після оголошення результатів Центральної виборчої комісії. Тому вони зараз є повноважними і вони повинні працювати і здійснювати свої повноваження. Тому порушення цих повноважень може мати ознаки і тут же робота може бути для поліції. Центральна виборча комісія має оголосити результати через 15 днів після виборів. Станом на 25 липня на сайті Центральної виборчої комісії по 127-му округу оприлюднена така інформація. Опрацьовано майже 99% протоколів. Лідирує партія «Слуга народу» – 49,5%. Опозиційна платформа «За життя» набрала 21,5%. Політична партія «Європейська солідарність» – 5,7%. Олександр Гордієнко, Василь Філімон, новини UA Миколаїв. Прийом протоколів ВВК номер 127 завершився сьогодні о півночі. ДВК номер 480-752 була перерахована останньою по Миколаївській області. Програма ІАС «Вибори» результати прийняла, лідери виборчих перегонів залишилися незмінними. Вчора на території скверу Визволення, що на проспекті Богоявленському, миколаївці пікетували щодо будівництва магазину спортивних товарів з гімнастичним та тренажерним залом. За огородженою бетонними плитами території будівництва виїжджає вантажівка з будівельними матеріалами. Миколаївці її не пропустили та викликали поліцію. Не треба, підійдіть себе прилічно.
есть один такой нюансик, что вот если идет строительство, да, и у водителя, допустим, нет другой возможности для подъезда, чтобы, допустим, осуществить выгрузку-погрузку, тогда ему разрешается заехать и выгрузить песок. Міла Юрченко, яка живе в будинку напроти, вважає будівництво незаконним. Виступає також проти того, щоб в сквері вирубували дерева. Основна наша вимога, щоб прибрали цю загорожу, окультурили якось цей сквер і насадили знов дерев, які тут були, нових, як завгодно. Ми не хочемо, щоб ця зона паркова перетворилася в будівлі. Зараз один магазин, потім будуть поряд інші, є поруч ринок. Нехай там строїться. Катерина Валєєва, Ігор Чорний, новини ЮА Миколаїв. Чи законне будівництво об'єкту та чи є дозвіл у підрядної організації на проведення робіт, дізнаєтесь вже у вечірньому випуску новин. На цю хвилину це вся інформація. Наступний блок новин за півгодини о 8:00.